серед скрипки та баяну? Це щось новеньке. Концерт «Українські акварелі» зібрав усіх любителів української музики у стінах академічної актової зали. Понад 8 мелодій українських композиторів пролунало у виконанні львівської скрипальки Лідії Футорської та рівненського баяніста та диригента Сергія Хоровця. Цей дует успішно прийняли у Польщі, і сьогодні він грає для нас в Острозькій академії. У залі панує музична атмосфера і український шарм. Але також вона оригінальна тим, що представляє такі незвичні дуети. Лунали твори Микола Лисенка, Максима Березовського, Юрія Мейтоса та інших відомих українських композиторів. Але найбільшим резонансом запам'яталося виконання мелодій Мирослава Скорика. Це твори «Іспанський танець», який чимось нагадував музику до фламенко, а місцями, здавалося, ніби оживають справжні іспанські па. Коли зал своїми оплесками не хотів відпускати віртуозів, пролунала ще одна мелодія згаданого композитора з одноіменною назвою «Мелодія». Музиканти у захваті, адже враження від атмосфери концерту неабиякі. Настільки натхнення отримав, і навіть воно, мабуть, передалось в концерті. Дует, маючи інший репертуар, для Острозької академії обрав саме українські акварелі, бо, як самі стверджують, це виходить у них найкраще. Ми тому зараз якраз було спеціально для академії якось так, оскільки це такий прекрасний острів, навіть не острівець, а острів українства. Якось хотілося саме цю програму тут запрезентувати. Для знаного цінителя музики, ректора Острозької академії Ігоря Пасічника, концерт став знаковим, адже саме такими простими кроками можна возвеличити українське надбання. Саме от ці люди, які сьогодні виступали і будуть нести ту високу українську культуру музичну в всьому світі, в Європі і на інших континентах. Я в це вірю. Катерина Оглюва, Олександр Пахальчук, Острозька академія.